Ik voel me opgelucht. Ik vond het heel erg spannend om. Я відчуваю полегшення. Я була дуже схвильована спочатку, адже я розпочала виступ російською, тому що хотіла, щоб вони знали. Особливо тому, що росіяни дивляться і вони почують, дізнаються, що вони брешуть. Я вважаю, що важливо вказати на це. Я почуваюся добре після того, як скористалася своїм правом на виступ. Я вважаю, добре, що родичі роблять це, і я з нетерпінням чекала цього.